3 роки тому в Україні стартувала реформа водного господарства. В чому її суть? Державні меліоративні системи передають в управління фермерам, які далі мають їм опікуватися. Одна з перших об'єднання водокористувачів ОВК було створено тут, в Житомирській області, фермерське господарство «Аделаїда», і називається воно пафосно «Лесіни джерела». За американські кошти, в тому числі USAID, були проведені роботи, які розповідались по Фейсбуку як самі кращі, які тільки могли бути в світі, тому що вони відновили стару меліораційну систему, і тепер у нас є можливість їсти чіпси з української картоплі. За мною, позаду, ви можете побачити річку Теснівка, яка внесена в водний кадастр, є на всіх картах. І її фактично, оце земляна гребля, і ото труба – це кращі методи господарювання, які вважаються з точки зору наших об'єднаних водокористувачів. Трошки далі можна побачити суцільна оранка прямо під берег річки, порушення режиму прибережних захисних структур. І можна побачити, що наслідок того осушення – це якраз те, що збільшення територій, які далі розорюються. Тому об'єднання водокористувачів і ця реформа – це про знищення річок України, і дуже хотілося б, аби Держводагентство все-таки згадало, що їхня задача – річки зберігати, а не давати воду аграріям в максимальній кількості.